Ліцей номер 3 у Жмаринці долучився до всеукраїнського національного марафону «Разом до перемоги», участь в якому взяли 100 тисяч діток з різних областей України. Ходімо подивимось, як все відбувається. Мета нашого національного марафону – це об'єднати Україну. Ми назвали його «Разом до перемоги». Всі області роблять свої відео, презентують кожну область, рухи, ментальні вправи обов'язково, ну і різні такі естафетки, рухливі ігри. І ми можемо сьогодні мандрувати з кожної області в область, і тим самим всі наші області об'єднати в єдину Україну і наблизити нашу спільну перемогу. Наша школа в вересні місяці долучилася до реалізації проєкту. Діти щотижня проходили марафони, долучилися до встановлення всеукраїнського спортивного рекорду. І сьогодні до нашого заходу підключилося майже 100 тисяч учнів всієї України. Ми всі духом спортивні і сильні душею.